Гей, друзі, привіт! Нещодавно ми їздили на змагання з трейл-ранінгу «Житомирські вертикалі» від «Твоя пригода». Там ми спілкувалися багато з людьми, пригощали їх кавою, а також ми брали інтерв'ю у учасників. І ось що з цього вийшло. Приємного вам перегляду! Чому саме біг? До бігу я прийшла поступово. Я почала приймати участь за біг з перешкодами і зрозуміла, що моє слабе місце – це біг. Тому вирішила покращувати свої результати і таким чином дійшла нічого, до цього. Нічого собі. А з чого все почалося взагалі? Спортивна кар'єра чи саме бігова? Бігова, взагалі, просто. Зі зміни свого кола спілкування. Насправді це дуже важливо. Так? Коли ти себе оточуєш людьми мотивованими, які прагнуть розвиватися, особливо фізично. Фізичний розвиток – це допомога розвиватися далі професійно. Тому от саме вони і підштовхують тебе. Хтось пробіжав більше, хтось менше, і ти до них підтягуєшся. Я хочу сказати, що дуже важливо не порівнювати себе з іншими, але рівнятися на них. Це добре. Дуже... Добре, так. круто сказано. Якась цікава історія з дистанції була? З цієї? Та з будь-якої. Я би хотіла, знаєте, більше цю дистанцію порівняти себе в минулому році. Пройшов рік. За цей рік я достатньо підтягнулась витривалості в своїй. І фото у минулому році, коли я була одягнута в шапці, в перчатках, і в цьому році я бігаю отак, то це для мене, знаєте, дуже велика така різниця і контраст, що я краще. І найкраща мотивація. Це круто, круто. І останнє питання. Поради саме для новачків. Знову ж таки, сьогодні бігла, я про це думала. Хочу сказати, що не потрібно приймати такі події, як змагання. Думаючи, що у людей недостатньо фізичної підготовки. Тому що я сьогодні помічала дуже багато людей, які просто насолоджувались краєвидами. Вони не повторні, їх не де неможливо побачити. Це можливість і перевірити себе, і допомогти нашим Збройним силам України, за що я завжди... І покращити своє ментальне здоров'я, тому що на сьогодні ми всі цього потребуємо. Круто, круто. Дякую вам. Чому біг? Бо є таке поняття, як поток. Поток – це тоді, коли ви біжите. Без наушників. Поток можна отримати тоді, коли ви біжите без наушників, і ви просто ні про що не думаєте. Улітаєте просто в космос, і все. І це відчуття потоку мені дуже подобається. Це любого бігуна спитайте, що таке поток, я впевнений, що він відповість. Бо поток – це настільки кайфове відчуття, що... Це відпочинок, да, такий? Так. Ти просто ні про що не думаєш. Медитація, точно, так. А тоді з чого все почалося? Що почалося? Так. Почалося з того, що в 9 класі я був такий повненький, я подивився собі в дзеркало, і потрібно за це братися. І я тоді подивився аніме «Почувствуй вітер». І там був персонаж, який зламав собі коліно. Навіть з зламаним коліном він біг марафон 10 кілометрів. І це мене так замотивувало, і я почав бігати. Нічого собі. І останнє питання, поради для новачків. Просто знайдіть собі мотивацію. Просто мотивація – це буде перший крок, що ви можете почати. Візьміть, вийдіть і пробіжіться, скільки ви можете. Бо перші кроки, які я робив, я просто вибіг, коли починав. Я пробіг кілометр і почав ригати. Настільки в мене було все запущено. Нічого собі. Потрібна просто мотивація, а коли ви в це все влієтеся, почувствуєте поток, ви просто самі захочете бігати. Дякую, все. Дякую вам. Перше питання – чому саме біг?
Чому саме біг? Тому що взагалі скажена бабуся я така, і у мене сезон триатлону закінчився, і мене немає чим зайнятися. Триатлоном займаєтеся? Так, да, я полюбляю ранмени зробити, це набагато мені більш подобається, ніж оце все. З чого все почалося? З чого почалося? У мене чоловік бігає трейли, полюбляє спартани, гонки нації, і він каже, ну давай бігати разом, ну давай бігати. Ось і бігає. Почалось, да? Тоді якась цікава історія. Пробіжки, я не знаю, може, з дистанції якась, що траплялося з вами? Слухайте, ну, я не знаю, Новий рік, тільки куранти пробили ранок, і я кажу чоловіку, давай побігаємо. Треба. І ми побігали, і це, я не знаю, мабуть, було років 9 тому. Ого. І ми от бігаємо досі. Досі, кожного 1 січня бігаємо? Так, да, у нас троє дітей, у нас онуки, і ми всі бігаємо і бігаємо. Ого, круто. Тоді останні питання, поради для новачків. Порада для новачків – насолоджуватися. Насолоджуватися. Якщо ви будете бігати і не будете насолоджуватися, це просто шлях в нікуди. Тільки для себе, заради кохання і все. Я зрозумів. Страшно, страшно. Оп-оп. Давайте оп-оп. Перше питання – чому біг? Чому біг чи чому біг? Чому біг? Тому що біг – це реально саме доступна активність. І бігати можна будь-де, будь-коли і будь-в чому. Ну, якщо так грубо кажучи. Я поняв. А з чого все почалося? З бігу. Ну, в мене все просто, да, з бігу, бо я почав ще з дитинства. Мене дали секцію легкої атлетики. І... Ага. Тому біг. Легка атлетика – це біг. Де це було? В Дніпрі? Так. Ого. Прикольно, так. Да. І цікава історія. Якась цікава історія з дистанції? Ну, в мене саме цікава історія, там багато хто про неї знає, але хто не знає, от дізнається, що колись біг я трейл Чорногору і збився з маршруту і побіг на фініш взагалі в інше село. От. Ну, я потім, понятно, зайшов, і я, в общем, з Петроса побіг не в Кваси, а побіг в Ясіня. Буває таке. А насправді, ну, багато чого цікавого буває, просто щось таке більш запам'ятовується, щось менше. Я зрозумів. Ну, і останнє питання, поради для новачків. Бігайтесь, і от головне – це вчитися бігати і повільно. Спочатку навчитися бігати повільно, а потім вже навчитися бігати швидко. Щоб бігати повільно, треба бігати повільно, а щоб швидко, треба бігати швидко. Все а просто. Як же порада шукати? Тренера шукаєте? Тренером тренера насправді це вже таке, я не буду казати, але да, краще, якщо ви думаєте, як правильно бігати, тоді вже треба тренер. А якщо просто бігати, то бігайте самі з задоволенням. Дякую. Чому біг? Це моя медитація, коли мені сумно, коли мені погано на душі, по роботі, ще якісь проблеми життєві. Коли мені боляче внутрі, я завжди добігати. Це мене круто. Витягує. Це серйозно. Круто. А з чого все почалося взагалі? А все почалося ще зі школи. Я десь прочитала, що це той вид спорту, який спалює найбільшу кількість калорій. Я худла. Тому так. А потім просто так вийшло, що з друзями і наше ком'юніті, ну вже це моє життя почалося. Ну, друзі, компанія, я зрозумів. Так, і таті про схуднення, це вже друга відповідь. Але спочатку ти розумієш, що це для схуднення, але потім просто тобі подобається форма, хочеться просто пробігти якісь свої кілометри, 5-10, півмарафон, марафон. Я зрозумів. А була чи якась цікава там ситуація під час пробіжки або на змаганнях під час старту? Багато було ситуацій. Останній раз, коли ми бігли марафон, це був мій перший марафон, ми бігли в лісі. Я вже страждати почала з 9-го кілометру. Кажуть, що марафон – це страждання. І в нас закінчилась вода, ще було купу кілометрів бігти. Я не знаю, мій чоловік десь знайшов просто кока-колу посеред лісу. Так, тому так, це
дуже запам'яталось. Круто, круто. І останнє питання – це поради для новачків. Що порадити? Головне, не я дуже часто чую, коли люди кажуть, мені так важко, ну, я не хочу того. Люди просто не розуміють, що не треба швидко спочатку бігти, треба бігти в задоволення, треба підбирати одяг відповідний, не треба на себе багато одягу надягати, пітніти, потім... Да, звісно, буде не найкращий там спектр відчуттів. Треба все робити в задоволення, потрошку, потім наращувати по силам, нікого не слухати, ні до кого не тягнути, слухати лише своє тіло. Да, дякую. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Хочу також подякувати організаторам змагань «Твоя пригода» за таку чудову подію. Пишіть в коментарях, як вам такий формат відосу, а ще, мабуть, напишіть свій варіант відповіді на питання, що для вас біг. Знову ж таки, дякую за перегляд і до зустрічі у Шамбалі.